Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Хто мене ще не загубив за 3 місяці майже моєї відсутності, я якось розкажу про причину відсутності, але поки що хочу вам показати, що я встигла навишивати за 3 місяці. Здебільшого вишивала маленькі роботи, невеличкі роботи, які я могла вишивати без станочка, на руках, або вже останні декілька тижнів я вже і за станочком вишивала, але все-таки маленькі роботи. І з чого я розпочала? Я в липні завершила знімати попереднє відео, але не виставила його аж до десь тепер, недавно я його виставила. Не це були причини, я просто не мала коли монтувати, можливо, і лінь моя якась така була. Тому я вам покажу, знаєте, що я не впевнена, чи я вам показала. Я тут риюся в своїй коробочці, тому що я багато мініатюрок вишивала, і ось в мене тут така коробочка зі всіма моїми мініатюрками. Я вам зараз їх всіх буду показувати, але хочу вам показати соловейка. Я не пам'ятаю, чи я показала вже завершеного соловейка в останньому відео, тому показую вам ще раз. Можливо, якщо ще раз, то вибачайте, але в мене записана ця остання робота якраз на завершення червня. Ось так, я все повністю завершила. Ось такий чудовий соловейко від Фрузолка. Це була ось така от одна з робіт. Далі в липні в мене записано 3 іграшки на пластику. Тільки я зробила помилку, що не записала які. Зараз будемо з вами думати. Я в липні, в червні також завершила всі свої іграшки від Dimensions Holiday Village. Мені здається, їх я показала, тому я не буду зараз йти шукати їх. Якщо не показала, покажу, напишіть мені, я покажу вам в наступних відео. Але, так, давайте пошукаємо ангел. Ага, в мене тут навіть записано по-інакшому, в фінішах. Ну, добре. Будемо йти по фінішах. В мене є список, слава Богу, я список все-таки вела, і я маю більш-менш список робіт. Наступна робота після Gallery Village, в мене написано «Ангел часу». Значить, я розпочала з ангелів від Колесникової. Вишила я їх 3, в мене в залишку було 3 ангела. Перший з них був це ось такий от «Ангел часу». Чудовий ангел, вишила я його 14 липня. Вишила за буквально 2-3 дні, це робота легка, по кросс-стіч сага він вишивається дуже легко. Далі це був ангел Різдва. Ось такий чудовий з понсетією ангел. Я люблю дуже ці дерев'яні роботи, тому що їх легко вишивати в сидячому, лежачому, якому хочете положенні. І це досить легко робити. Це був другий. І третій, фінальний був ангел зими. Ось такий всі 3 підряд вишила. Я не була впевнена, чи прошивати ось цю сніжиночку, тому що, ви бачите, вона трішки перекриває голову снігурю, але ну, в мене всі вони з шармами, і я вирішила вже не нарушувати цієї традиції, скажімо так. Це були перші 3 мої роботи. Потім червона іграшка. Боже, дай Бог пам'яті згадати, яку я за чим вишивала іграшки. Так, червона. Ну, якщо я помиляюсь, то я, звичайно, помиляюсь. Але мені здається, що червона іграшка – це була ось така на пластику. Я колись була десь в комусь СПА, приймала участь, в мене залишились були схеми, я просто вирішила їх всіх дошити. Вони в мене всі оформлені однаково, білий фетр і ось такий от червоний підвіз, такий самий, як в ангелах, білий. Це була перша іграшка, тоді була шишка. Ну, шишка легко, ось така. Ні, боже, що я вам показую? Ага, легко, ось така от шишечка. В руках її тримаю, але не показую. Малесенька, зовсім така, от бачите, мініатюрненька. Так, жовта, червона, подовгаста, але я позаписувала це все, потім би розібратися в кінці року. Ось така от вона також досить невелика, але не менш чудова іграшка. Так, далі. Кругла, жовто-червона. Ага, значить, знаєте що? Значить, ось ця була все-таки перша. Ось ця. А ця вже була 4-та. Просто я їх не дуже вдало записала і
важко їх знайти. Так, це все. Це в мене були залишки цих 4 іграшок. Я їх довишивала. Так, можна це забрати звідси. Далі. Далі в мене пошиті стіч, іграшки 8. Так, давайте я це все приберу і викладу наступне. Далі я розпочала ось такий от набір від Letty Stitch. Купила я його ще минулого літа, але взялася тільки до нього зараз. Тут було 8 іграшок. І я вела такий, як це в нас в саді називається, спринт на кожну окрему іграшку. Просто подивитися цікаво, тому що ви можете бачити, що іграшки зовсім різні по розмірах. І мені було цікаво попробувати, подивитися, які з них, скільки мають хрестиків. Найменша мала менше 1000, це було оленятко, і найбільша мала практично 2000, це був Санта. Підемо з вами в черзі, як я їх вишивала, я їх собі мала в програмі записані, тому ось так вам буду і показувати. Так, відсунемо. Перший був ось такий от будиночок, вони ще не оформлені, мені не хватило фетру, мені потрібно поїхати купити фетр, в магазин я ще не мала можливості виїхати. Далі були дзвоники, ось такі от дзвоники, далі оленятко, воно таке дуже миле, невеличке, великий кусочок пластику, але саме оленятко менше 1000 хрестиків було. Далі була цукерочка, ось така от солодка цукерочка і сніговичок, ось так, щоб все було видно. Так, далі був ліхтарик, ось такий от зовсім невеличкий, але по хрестиках, між іншим, більший, ніж оленятко. Далі був Санта, яка була найбільшою іграшкою, як я казала, і завершила я двома цукерочками. Вирішила їх так розтягнути трішки, щоб вони були не одна за одною, щоб не було складно вишивати. Які були труднощі для мене в цьому наборі? Я з металіком дуже намучилася. Тут є металік, я так розумію, Мадейра. Воно в мене все було, зараз вам покажу, ось такі от сумочці. Я все собі тут тримала. І зараз вам покажу залишки ниток. А ниток залишилося всіх досить багато, але проблеми, вони на мотка, я їх розрізала, просто щоб вони були менші. На мотка ця не дуже зручна, і тому вони такі в мене розполехані. Я з металіком намучилась дуже сильно, тому що не було зрозуміло, скільки ниток треба було витягувати. Я першу іграшку, будиночок, вишивала ось цей білий повною пасмою і думала, боже, як це складно. А потім розібрала, що треба було все-таки її ділити навпіл і вишивати половинкою. Тоді вже було це трішки легше, але все рівно металік вишивався складно. Французькі вузлики я всі замінила на бісер. Зараз вам покажу. Я вибрала... Тут був бісер у наборі, зараз я вам покажу, його також є залишки. Ось такий от був матово-червоний і золотистий, він залишився. Але я заміняла, так, ще один органайзер там був, заміняла французькі вузлики на петіт. Бісер білий, чорний і золотистий від Мілхіл. Ось такі от три бісерочки я замінила і мені подобається. Мені здається, досить вдало вийшло, тому що французькі вузлики металіком крутити це було б просто самогубством. І так було складно це все вишивати. І ось покажу вам саме своє улюблене. Це Санта. Він для мене якийсь такий самий, не знаю. Ну, він самий найбільший, звичайно, але також він мені саме більше сподобався. Бачите, французькі вузлики замінили на білий бісер. Тут чорні французькі вузлики на чорний бісер. І решта вже все по ключу. Оленятко дуже миле. Воно таке ніжне-ніжне виглядає. Ці всі іграшки планую оформити скоро. У мене ще є до оформлення роботи. Я вам зараз буду показувати все далі. Так, це ми завершили. Зараз приберу і покажу вам, що було далі. А далі я вишила ось такого от янгола. Я його назвала «Янгол ЗСУ». Мені так якось простіше було. Я не пам'ятаю, як він називається. Це безкоштовна схема в пару до дівчинки Янгола від Наталії Лужанської, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте мене. Я просто вишивала це ще в липні, тому можу і не добре згадати. Так, тому липень.
Так, повністю весь. А, ні, перше я розпочала була з цієї іграшки, я трошки помилилась. Перше ця була іграшка, тоді були всі іграшки латістичні. Але це не має такого великого значення. Весь серпень я вишивала 8 іграшок і ось цього от Янгола. Він, між іншим, зовсім не маленький. Зараз я гляну в сазі, скільки він мав хрестиків. Але він вишивався в мене на протязі 6 днів. Хоча деякі дні були по 200-300 хрестиків, один день було 1300. Так, загальна кількість 3171. 2500 хрестиків, бекстіч і... Тут мені пише бісер, але я не розумію, де мав бути... Ага, на очах мав бути бісер, я його не вишивала, так. Правильно. Ось така от робота, чудова. Він не оформлений ще. Виворотну сторону я ще не встигла оформити, бо також закінчився фетр. Ось така от краса. Для мене це Янгол ЗСУ. Ось такий от чудовий Янгол-козак з мечем, який нас захищає. Так, далі в мене було... А чому в мене не записані? У мене ще одна була іграшка. Зараз. У мене була ще одна іграшка від чудової країни, але вона в мене, напевно, не записана в фінішах. А, це вже на вересень було. Але правильно, це було якраз після іграшок Леті Стічі, після цього Янгола. Я ще одного вишила, ось такого от синичку. Ось такого от синичку. Синичку вишила. В мене вже така одна є, друга буде в подарунок. Просто в мене ще дуже багато залишків наборів з бісером. Ось так. Чомусь я не записала її в фініші, але, здалось би, туди її вписати потім. Так, далі в нас іде... Ага, Мілхіл. Зараз я заберу це і покажу вам далі. Так, далі був ось такий от набір від Мілхіл. Я його, як завжди, натягувала на рамочку від нурки квадратно, але зараз вже зняла, бо я вже завершила інші роботи вишивала. Але знаєте, що мене в цій роботі дуже здивувало? Мене, напевно, мало би це ще насторожити ось по цих от пакетиках, ножнички. Але кількість бісеру. Нитки я ось так от перевісила на органайзер, але не підписувала, їх тут було небагато, це було зовсім не складно розібратися в них. Але мене саме більше здивувало, це кількість бісеру. Я зараз вам скажу, я маю в сазі перенабір 1352 бісеринки. От я для порівняння принесла зараз сюди свій перший великий сюжет від Мілхіл, це Pumpkin Patch. І ми з вами порівняємо, ну, я візуально бачу різницю, і коли вишивала, це відчула також. Тут дуже багато було бісеру Petite, тут було приблизно десь 500 білих бісеринок, десь так само було таких маленьких коричневих бісеринок, які я тільки в двох місцях вишила правильно, хрестиком, решта я вишивала півхрестиком, тому що я розуміла, що просто мені це займе якусь безкінечну кількість часу. Вишила я цю роботу за 6 днів. Загальна кількість тут 3150 хрестиків, 1352 бісеринки, один французький вузлик. Ну, але це французький вузлик, це гудзичок, як пришивається, так написано. Бекстіч 519 і лонгстіч в перекладі на марафон 4784,5 хрестики. Я вам покажу зараз роботу свою фінальну. Ось так вона чудово виглядає. Дуже класно виглядає, але, знову ж таки, бісеру тут було дуже і дуже багато. І багато бекстічу також. Мені в минулій роботі якось бекстіч і бісер дався набагато легше. Але робота мені дуже подобається. Ще в рамочку не оформила. У мене зараз стоять осінні декорації, тому як тільки десь в кінці листопада я буду міняти все на різдвяні, я обов'язково це вкладу в червону рамочку, я маю її. І буде мене прикрашати в холі при вході така от робота. Я для порівняння принесла осінню свою роботу. От подивіться, я надіюся, я зможу якось впхати це в кадр. Так, треба віддалити вас, щоб це все помістилося нам. Так, дивіться. Дивіться от зблизька на цю роботу. Бачите, тут бісер по периметру трішки зеленого було, трішки оранжевого, на машині і все.
А тут, як ви бачите, повністю все всіяно вісером. Ну, я не жаліюся, просто констатую факт, що бувають великі мілхіли зовсім різні по виконанню, скажімо так, і по складності. Але ось така чудова робота в мене є. Вишивала я її вже в вересні. Так, і в мене залишилось ще два невеличких фініші вам показати. Ось мої останні два фініші за цей період. Першим це був ангел врожаю. Це ось такий от ангел. І був ангел Різдва, який я буквально вчора завершила. Я приймаю участь в СП від Марії Хітенко. По цих ангелах, звичайно, ми їх не оформлюємо. Багато дівчаток не мають можливості навіть їх вишивати. Я їх вишиваю, але ще не оформила. Я вже почекаю, напевно, останній, фінальний, шостий. І вже тоді всі шість оформлю. Тканину в мене на виворіт все ж таки немає. Мені треба оформити, буде два набори іграшок. Я собі це важко уявляю, але ось так. Цей ангел дався трішки важкувато. Тут дуже багато було намішаних різних кольорів. Особливо в її, я не знаю, що це такий в неї букет, вінок. І на подолі плаття. Ось така от була. Не дуже складна робота, але складніше, ніж, наприклад, останнє. Зараз я подивлюся по кількості хрестиків. 2754. Це повністю в марафоні. За 4 дні я вишила ось цю от роботу. Цю роботу я вишивала останні 2 дні. Я вишила її за 2 дні. І це мій найулюбленіший ангел з всіх 5, що ми зараз вишили. Я не знаю, напевно, все-таки я дуже люблю вишивати червоними, бордовими кольорами. Тому що ця робота просто, я на одному подуху вишивала її. Ну, якщо ту я вишивала 4 дні, цю я вишивала 2 дні. І тут, я зараз гляну по хрестикам, 2773, тобто то саме. Перший день я вишила 1268, і вчора вишила 1505, це бекстіч, французькі вузлики. Ну, просто настільки чудова ця робота, я навіть не знаю, як передати, правда. Дуже мені подобається. Як бачите, я вділа на маленькі пяльці Нурге, на яких я вишиваю мілхіли, тому що тут в мене вже обрізані були декілька клаптиків тканини, і це єдине, як я могла вишити. В мене ще залишився один клаптик, і все. Тут в мене під чехлом є ще дві роботи, бо я їх вишивала на такій довгій полосці, а ці вже були на обрізаних кусочках. І в мене ще є один окремий. Ось такий це був наш перший. Він помнутий, вибачайте. Ми називали це дівчатка, якраз ми почали вишивати. Ми його асоціювали з ЗСУ, тому що зелена була форма і така от жовта стрічка. Якось ми так собі його асоціювали. Ось такі от роботи я вишила за 3 місяці. Не знаю, мало це, багато це. Для мене це те, що я вспіла, те, що я змогла. У мене були періоди, коли я по 2 тижні взагалі не вишивала. Були періоди, коли по декілька днів не вишивала. Були періоди, коли вишивала по 100-200 хрестиків в день. А було, коли по 1500. Тому зараз можливість вишивати є трішки, але не так, як було до літа, скажімо так. Синок мій вже пішов в перший клас, він зараз в школі. Я за 1,5 годинки вже буду йти його забирати. І тому вирішила зняти все-таки вам відео і виставити, тому що всі мене шукали. Дякую всім, хто переживав за мене. Мені багато дівчаток писали, шукали мене. Так, розкажу вам про плани. Я не знаю, я надію, що я зможу вернутися до знімання тижнів. Мені, правда, щоденник легше знімати, ніж отакі от постановочні відео. Тут треба все знайти, треба все згадати, подивитися, продумати. А такі відео взяв руку і знімаєш. В мене є два процеси зараз залишилися. Це калітка закоханих, яка в мене завершена на 56,8%. І в мене є квіти радості від Dimensions також, там 15,4%. В ближчих планах в мене була дівчинка з соняшниками від Мінусян. Ось так вона виглядає. Я маю тільки на планшеті поки що. Я хотіла вишивати без ось цього півхрестика на фоні. Цей півхрестик, між іншим, я його відмітила. Тут зараз я вам покажу. Це є 37,8%. І це є 5 тисяч. Ні, це навіть не півхрестик, це хрестик. Вибачаюся, збрехала. Це є 5705 хрестиків, які там, мені здається, зовсім не потрібні. Просто треба знайти хорошу основу. Також в мене є
ось такі от два мілхіла, Санта і Сніговик. Ця схема, я не пам'ятаю, від кого ця схема, тримаємося разом. Буде тут автор. Марія Бровко. Є, це, мені здається, безкоштовна схема була. Ну, ось так виглядають поки що мої. А, я закачала, знаєте, що собі? Знайшла ще таких от іграшок від Dimensions, але я не впевнена, що я буду їх вишивати. Тому що мені два набори Dimensions в цьому році вже, я думаю, буде достатньо. Все-таки я вишила і два набори на тканині Dimensions, і на пластику Letty Stitch. І в мене вже, мені здається, на ялинці просто місця не буде на всі мої іграшки. Тому якось треба вже або в подарунок більше вишивати, або вже трішки прикривати цю лавочку. Так, все. Я вам розказала приблизні свої плани. Постараюся випускати відео хоча б раз в два тижні, але там як, ну як вийде, по можливості. Я надіюся, з вами всіма і з вашими рідними все добре. Всі здорові, всі живі, все благополучно. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!